Сьогодні ми будемо робити присідання. Мене звати отець Олег Кобель, я є священником Української греко-католицької церкви і в нашому тренувальному процесі сьогодні і допомагатиме Михайло Хома, тренер вищої категорії. Дуже важливо є для гармонійного розвитку нашого тіла, обов'язково ми повинні робити вправи на ноги. І основою цього є присідання. Про ці різновиди присідань ми сьогодні з вами і поговоримо. Перед тим, як ми приступимо до присідання із вагою, надзвичайно важливо побачити себе з боку, побачити себе в дзеркалі, як ви присідаєте, чи ви це робите правильно. Дивлячись на Михайла, ми зараз покажемо, як це робити правильно, згинаючи коліна належним чином, щоб вони не виходили за носок, розводимо трішки в сторону, поясницю ми відводимо більше взад, на 15 см нижче колін має бути нижня точка вашої поясниці знаходитися. Таким чином ви присідаєте правильно. Але є дуже важливі нюанси, оскільки в різних людей є різна довжина бедрової кістки, гомілкової кістки. Від цього буде залежати також різниця в техніці. Часом людина може більше трішки в сторони розводити ноги. Це не є проблема, але це має бути не критично. Тобто ви маєте робити це комфортно і таким чином ви робите це правильно, трішки розводячи коліна. І надзвичайно важливо є це взуття, щоб воно було не дуже м'яке, тверде, для того, щоб убезпечити ваші ступні від травм і ваш хребет також зняти певне навантаження. Тому тут є певні вимоги до взуття, яке ви одягаєте для присідань. Отже, таким чином, присівши і тримаючи хребет рівно, ви, не дивлячись надзвичайно дуже далеко вверх, це неприродній рух для нашої шиї, ви маєте, по суті, утримувати рівну позицію вашої спини. Коли ви навчитеся це робити без штанги, без гантелей, без вільної ваги, ви можете тоді приступати до виконання всіх вправ у цьому тренажері Сміта, до якого ми зараз перейдемо. Вже зараз ми підійшли до тренажеру, який називається тренажером Сміта. І в цьому тренажері вага є фіксована, вона рухається по однаковій площині. І це допоможе уникнути травмування ваших ніг на самому початку, коли ваші м'язи є не готові. Отже, дуже важливо пам'ятати, що ваші ноги мають бути трішки, ваші ступні трішки далі за грифом. Якщо ви виконуєте це у техніці сумо, то можете ставити ноги під гриф і трішки розводимо ноги в сторони. Дуже важливо є зберігати, знову ж, рівну площину. Свою сідницю ми ставимо трішки, відводимо більше взад. І таким чином ми присідаємо, не відриваючи ступні від підлоги. Отже, таким чином ми присідаємо і качаємо наші ноги, наші квадріцепси. Це вправа, яка залучає, можна сказати, також і спину і всі наші нижні кінцівки, які укріпляються наші м'язи. Знаємо ми зі Святого Письма про дуже таку важливу такий аспект, який Христос каже, про те, що ми носили тягарі один одному. Тому дуже важливо, коли ви є з партнером, допомогти розібрати цей тренажер. І таким чином, навіть коли інша людина десь є в залі, ви займаєтеся, не забудьте це допомагати це робити. Такий маленький елемент, який допоможе десь в тому колективі також нав'язати певну якусь гарну атмосферу. І в прямому сенсі виконати цю заповідь Ісуса Христа, носити тягарі один одного. Виконавши всі вправи правильно, ви можете відчувати приємну втому у ваших ногах, і це означає, що ви провели це тренування правильно, вірно. Можливо, трішки навіть м'язи можуть вас спазмувати. Не бійтеся цього. Це є дія молочної кислоти, це є дія певних окислювальних процесів, які в наших м'язах. І, звичайно, це все пройде. Але дуже важливо робити все правильно. І якщо ви все робитимете правильно, ніщо вас, ви не будете травмовані. І, звичайно, ви будете укріплювати своє тіло і свої ноги. Дякую вам за сьогоднішнє тренування. Пригадую всім вам те, що ми маємо прославляти Бога в душах і тілах наших, оскільки Божі вони. Слава Ісусу Христу!